Дякую. Чи якось попливав на ваших гравців цей інцидент, який стався в кінці матчу, тільки що тренер Арсеналу казав, що він взагалі хотів забрати гравців з поля в кінці першого тайму? Ну, перше за все, я хотів би привітати всіх вболівальників, всіх рівнян зі святом. Ми дуже в команді сподіваємося, що все налагодиться і ми будемо жити в європейській країні, все це закінчиться. Щасливо і дуже мирно будемо жити. Що касається гри, ну це емоції. Я вже що кажу, я не розумію головного тренера, який там був. Наш гравець вбивав м'яча, м'яч улетів в аут, це можна подивитися. То, що там йому попав в брух, це футбол, це контактний від спорту, це не шахмат. Тому це все емоції. Якщо б кожен тренер після кожного там незгодного рішення з арбітром вводив команду з поля, так було б взагалі на Україні було. Це емоції, це я вже що кажу. Ми повністю переграли суперника, мали достатню кількість голівих моментів в першому таймі, і в другому могли ще більш забувати. Але деякі такі неправильні рішення деяких гравців і привели до інфарктної кінцівки, скажімо так. Але хлопці вистояли, я їм дуже вдячний, тому що нас вітаю всіх з праздниками, з нашою перемогою. Все в один день так склалося. Скажіть, ви ще всередині першого тайму зробили першу заміну, це вона була з чим пов'язана? Ну, ми бачили, що те, що ми планували на установці, дещо не в'язалося в атаці. Треба було випустити більш габаритного форварда, Лакуста вийшов Овчар. Десь він не зробив те, що від нього ми ожидали. Не те все. Мені більш нужен був там креативний на фланги гравець. Там був. Ми дуже довго розбирали цю ігру і бачили, що там є проблеми в обороні. Але десь Овчар не зміг зробити те, що ми планували. Тому прийшли ці заміни. Лакуста дуже довго вийшов, нав'язав боротьбу, прийшли на нові моменти. Значить, гадали за мене. Деревлюк, це за вашою установкою він штатний пенальтист, чи так команда вирішила вже на полі? Ні, ми на установці, у нас є два штатних пенальтиста – Шутов і Деревлюк. Хто ліпше себе почуває в даний момент, той бере м'яч і пробує. Також чітка на установка сказана, правою ногою Деревлюк сповняє штрафні, лівою ногою Гальчук. Це все прописано чітко на установці. Скажіть, будь ласка, все-таки дуже важко даються Вересу голи, і сьогодні таке було враження, що три форварди грали, тобто три нападники, чи навіть можна сказати в чотири, якщо так взяти. Але не забивали. Так, моменти є, але їх треба реалізовувати, я згоден. Ми прекрасно розуміли значення цієї побіди з турнірної точки зору, ми відкотилися на восьме місце, треба було грати три очки, нас ні в коєму випадку, в ніякому разі не устраював нічийний результат. Тому десь, да, може я згоден з вами, десь авантюрне рішення було зіграти більш атакуючий футбол, але він приніс результат, значить гадали. Ну а не думаєте, що гравці розслабилися після двох голів? Я не думаю, що ці гравці розслабилися, у Носарєва було невелика там травма м'яза передньої мишці бедра, ми вже планували заміну, Звігієнко розмінався і мав міняти його. Але на пару хвилин внесли. То, що касаємо атаки, так, у нас є зараз ще два форварди. Дуже Денега, це вихованець київського «Динамо», якого ми плануємо підписати. І Артур Каськов, знайомий по прем'єр-лізі, поїхав за Металург Запоріжжя, Чорноморець, Одесу. Ми просматриваємо зараз двох ще атакувальних гравців. Я думаю, що будемо укріпляти. Ну от сьогодні п'ятий тур пройшов. Ну, якщо так, скажімо так, не секрет, ну або якщо секрет, щоб не знали інші команди. П'ятий тур пройшов. Які найбільші, ну можливо, прорахунки, де от є, скажімо так, пробіли в команді ще? Пробіли — це лінія атаки. Ми в Чернівцях создали гольові моменти, але не реалізували їх. Уважно подивитися відеозапис гри, гри моменти, але їх треба, ми дуже мало забуваємо, дуже. Тяжко нам даються ці забиті м'ячі, тому ми працюємо над тим, щоб купити лінію.
Останні 10 хвилин команда